Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, липень місяць, знаходжусь на полі шафрану, 4 гектари в Борочичах. Ну, такий от воно має вигляд. От пройшли дощі, боролись ми з бур'яном, ну, але все-таки, бачите, після дощів все-таки шафран вже засох, покажу зараз. От, бачите, вже повністю засох. Це солома від зеленої частини шафрану. От, бачите, рядочок такий пішов. От, а бур'янчик після дощів, бачите, пішов. Тому ми зараз боремось за допомогою мульчера з бур'янами. Ну, от. От такий от вигляд тепер має після мульчеру, після одного проходу мульчера. Там от трактор у нас. От. Такий от проход мульчера. Я думаю, ще може раз пройдемо, і поле у нас буде чистесеньке, от такий от на вигляд, як тут. Все. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей на полі шафрану. От такі от лелеки нам допомагають сьогодні на полі. Бачите? Це ще й багато. От так от. Такі у нас помічники сьогодні.